Запрошуємо до слова Олександра Морозова. Доброго дня, романці, гості та Петро Олексійович. Я трішки розкажу про себе, можливо, хто не знає. В свого часу я пішов до Збройних сил України в 2014 році. І так сталося, що потрапив в полон. Був звільнений 27 грудня 2017 року завдяки вам. Дуже вам дякую, вся моя сім'я і я особисто вдячний вам за все. За все, що ви зробили для України і робите в подальшому, і особисто для мене. Моя дружина дуже просила, щоб я вас взяв автограф, якщо є така можливість. Дякую. Я балотуюся в міську раду та обласну. Я впевнений, що на цьому поприщі я також зможу бути корисним в першу чергу для нашого міста, для нашої області і для нашої України. Дякую.